Гемарною пролита кров. Здавалось би, кров пролита козаками, січовими стрільцями, воїнами Української повстанської армії, тими п'ятидесятниками, шестидесятниками, семидесятниками, які томилися в совєтських таборах, здавалось би, пролитою марно. Але ні. Ми побачили, і не тільки ми, весь світ, побачили плоди, щедрі плоди їхньої крові, яка повстала новими плодами геройства і слави нашої нації. Рівно рік тому назад, тут, на вулиці Грушевського, на моїх руках хололо тіло першого вбитого Сергія Нігоян. А через майже дві години друге тіло білоруса Міхася Жизневського. Цієї ж ночі був закатований Юрій Вервицький, мій друг, якого я особисто знав, бо приїжджав він на скелі Довбуша, де моя парохія, будучи і вченим, і також альпіністом. Вони вшановували полеглих альпіністів, здали пам'яті знак на скелях Довбуша. Тієї ж ночі так само був поранений і Роман Сени. І ми сьогодні на цьому святому місці вшановуємо тих перших героїв нашої України, а також всіх воїнів Небесної Сотні і теперішніх героїв наших воїнів, наших волонтерів. Весь наш український народ, який показав небачену досі мужність, жертвенність і відданість слави захисту нашої батьківщини. Тож нехай та наша пошана сьогоднішня і повсякчасна, як і жертва нашого народу, буде записана в серцях майбутніх поколінь. Слава Україні! Слава нації! І смерть Російській Федерації! Дорогі брати і сестри, тільки що після завершення там панихиди ми з вами говорили, отець Іван з Криму говорив, що ми повинні поклястися, що будемо невідступно боротися до перемоги. Я думаю, простий народ готовий боротися. Ми повинні ще змусити наших можновладців, щоб вони поклялися, що вони побудують в Україні помісну церкву, оголосять московський патріархат терористичною організацією і перестануть ходити туди і підтримувати їх. Тому що на сьогоднішній день влада, як і вчора януковицька влада олігархічна, і сьогоднішня влада переважно підтримує московський патріархат. Тому помісна церква, тому боротьба.